Юрій Любаров, керівник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Головний каскар міста, режисер, автор і виконавець пісень у стилі «Міський романс». Ми у загальних рисах десь приблизно 5 хвилинчик тому повідомили миколаївському глядачу і житомирському про те, що буде відбуватися у Миколаєві. Говорили про 8 число, але вже заздалегідь до цього казали, що святкувати будемо не один день, то що буде 9-го? І вже святкуємо не тільки 9-го, ми сьогодні вже святкуємо, і я сподіваюся, що ніякі хмари не завадять нам відкрити дошки народним художникам. І це взагалі, я вважаю, що це знакова подія для Миколаєва, тому що в цьому році ми вже навесні відкрили дошку на честь Антонюка на цьому будинку художника, де він мешкав, де він працював. І зараз, сьогодні, ми відкриємо ще дві дошки на честь. І це буде така шана пам'яті і поваги від містян усім трьом народним художникам Миколаєва. І це взагалі вперше. І це зроблено за народний кошт. Тому я вважаю, що це від міста такий подарунок цим пам'яті цим художникам. Пане Юрію, знаєте, ми вчора виходили на Соборну вулицю, питали у миколаївців, чим Миколаїв може пишатися або ким. І ось, до речі, миколаївські художники були у топі досягнень нашого міста. І я думаю, що це також знаково, що сьогодні художники Миколаєва є не тільки відомими у нашому місті, поза межами і дійсно прославляють нас. Так, і сьогодні у 15-й ми відкриваємо художню виставку «Золотий Буг», де наше місто, наші річки малюють не тільки миколаївські художники, а художники з інших міст. Тому це дуже цікаво буде усім, хто сьогодні завітає до виставкового залу муніципального. В порівнянні з Житомиром в нас свято не менш велике, не менш яскраве, але воно дійсно йде вже тиждень. І у неділю і фестиваль River Fest. Вони запрошують декілька локацій, то і локація як клуб, і локація житловий комплекс Рів'єра на Немиві. Там будуть і концерти, і старт та нагорода переможців регати на кубок міського голови. І дуже велика програма теж буде і на стадіоні, буде і спортивна програма, і такий зірковий матч, де такий благодійний зірковий футбольний матч, де зіграють зірки нашого міста. І відомі підприємці, політики. Взагалі це таке дійство, цікаво для усіх. Дійсно, святкування цього року Дня міста є масштабним, і приєднатися може кожен на будь-яку аудиторію, це буде цікаво. Так, і для дітей, і для дорослих, і для молоді, багато тобто, локацій. І сімейне свято, і молодіжне, так. Все поєднується. Як справжній день народження. Дитячий стіл, дорослий стіл. Ось хочеться запитати у вас, де черпаєте натхнення на створення ось таких подій знакових у нашому місті? Тому що створити День міста – це дійсно досить копітка праця. І зробити це так, щоб сподобалось кожному – це варто дорогого. Свято взагалі таке, така річ, яка готується заздалегідь. Тому це свято ми вважаємо таке репетицією 230-річчя Миколаєва. Ми апробуємо деякі речі, які презентуємо у наступному році. Це потребує і фінансових якоїсь підготовки, і творчої підготовки. Тому ми зараз таке по такій родзиночки покажемо, що буде у наступному році. Але ще є такий декілька ідей, які ми прибережемо, і у наступному восені ми їх презентуємо містянам. А сьогодні ми вважаємо тільки одне. Якщо буде гарний настрій у миколаївців, якщо буде гарна погода, я сподіваюся, що вона буде, то ми будемо святкувати зранку до вечора. Пане Юрію, хочеться зараз декілька слів привітань для миколаївців. Я вітаю усіх миколаївців з Днем міста і вважаю, що це наш спільний день народження. День народження кожного – це той день, коли кожен з нас замислюється над тим, для чого він з'явився на цей світ,
що він повинен зробити, що він може зробити. Тому і наше місто завдяки такому святу сьогодні, завтра, післязавтра повинно зрозуміти, для чого воно народилося, для чого воно існує і що буде далі з нашим дуже чудовим містом. Дякуємо за привітання. Знаєте, вчора вже неодноразово казала, запитували у миколаївців те чи інше, що вони люблять Миколаїв. Бігали, хотіли вас спіймати, але ви завжди у праці, ви працюєте, готуєте День міста, тому вирішили запитати вас просто зараз, таке невеличке опитування провести. Скажіть, будь ласка, які у вас є найважливіші спогади про наше місто, такі уявлення, асоціації, з чим у вас асоціюється Миколаїв? Миколаїв в мене асоціюється з простором. Широкі вулиці, прямі, дуже просторно наше місто. Тому великі набережні, широкі річки, таких, яких є, не в кожному місті є такі річки. Тому ось така простір це Миколаїв. А ось яке у вас є улюблене місце відпочинку у Миколаєві? Відпочинку? Це, мабуть, вулиця Радянська. В минулому Радянська, тому що в моєму дитинстві вона була Радянська. Зараз вулиця Соборна, тому на кращий відпочинок – це променад по вулиці Соборній. І я вважаю, що не я один такий, що все місто прогулює по Соборній і зараз, і буде гуляти. Тому що це найдовша пішохідна вулиця у Україні. Тому і по неї треба гуляти. І останнє питання. Чим Миколаєву варто пишатися сьогодні? Яка його основна гордість? Основна гордість Миколаєва – це люди. Люди, які тут живуть, які мріють о місті, о своїй долі. Тому наша гордість – це люди.